У Сербії третій день масових протестів нібито проти карантину, та очільник країни вбачає в їхній організації участь іноземних спецслужб. Він скасував сьогоднішню зустріч з послом Росії. Близькі до президентської адміністрації політологи прямим текстом звинувачують у вуличних безладах Москву. Протести зі столиці вже покотилися іншими сербськими містами, каже Ганна Гурженко. Протести в Белграді тривають і вдень, і вночі. Їхні учасники не полишають спроб увірватися до парламенту країни Скупщини. Поліція обороняє будівлю цілодобово. Акції поширилися і на інші міста Сербії. Це вже люди вийшли на вулиці Ниша. Здебільшого всі вони виступають проти повернення до суворих карантинних обмежень. Однак правоохоронці заявляють, кістяк протестувальників – це близькі до Росії націоналісти. Їхні дії керовані, а безлади – організовані російськими спецслужбами. Виступи проти карантину – це лише ширма. Я думаю, те, що ви бачили на вулицях Белграда, Нового Сада, Крагуєвця, Ниша та інших міст Сербії, можна назвати тотальним насиллям. Це спроба протистояння правоохоронцям, знищення власності, намагання силоміць захопити владу. Протестувальники вимагають відставки президента Олександра Вучича, бо вважають, що він скасував карантин виключно заради власного політичного зиску, щоби провести парламентські вибори. Голосування відбулося 21 червня, Вучич переміг, його партію підтримали 60% виборців, і він знову посів президентське крісло. Провладні політики стверджують, що ця перемога на виборах очільникові була потрібна задля цілковитої легітимності на переговорах щодо статусу Косова. Вони розпочнуться завтра, 10 липня, за участі лідерів ЄС. Вучич планує визнати незалежність Косова в обмін на право вступу Сербії до Європейського Союзу. Він звернувся до співвітчизників із літака перед вилітом у Париж і засудив погроми протестувальників. Кримінальним, хуліганським, насильницьким нападами. Шановні громадяни, я обіцяв вам, що ми зможемо захистити мир і стабільність, попри кримінальні, хуліганські та насильницькі напади, якими ми всі шоковані. Я переголомшений тим, що дебошири понищили фасад мерії міста Новий Сад, а цього не зробили навіть фашисти у 1941 році. Ми як держава переможемо, ми збережемо мир для нашої країни. І зараз я вилітаю в Париж боротися за нашу Сербію. Саме відокремлення Косова призвело до кровопролитної війни між сербами та косоварами у 90-х роках. Росія завжди підтримувала територіальні претензії Белграда на Косовську Приштину. Навіть більше у Москві вважають Сербію зоною власних інтересів. Однак Вучич зробив кардинальний розворот і вирішив долучити країну до ЄС. І ось тепер, якраз перед доленосним самітом, в Україні починається безлад. Саме тому сербські можновладці закликають людей не слухатися сліпо чужинців і не виходити на протести. А також нагадують, що путінська Росія була причетна до спроби заколоту у Чорногорії 2016 року і піймала там облизня. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.